Доброго дня! Промовляє моїми устами до вас культурний опір. І саме цей мовний орган я хочу застосувати для того, щоб оголосити початок чергового ньюсету, який має вам презентувати тільки цікаву інформацію. Ну а щоб старт, як потужний гітарний риф, міг налаштувати на відповідний лад, першим буде репортаж про концерт групи «Sepultura», що відбувся у сусідній Білорусі. Поїхали! Минула слава черговому складу легендарної групи «Sepultura», звичайно, і не снилась. Зате є новий видний фронтмен Дерек, котрому і клубної публіки в рамках туру цілком достатньо. Ми зараз у турі по Росії і Східній Європі, в дуже різних країнах і містах. І це останнє шоу у цій частині європейського туру. Чому ми робимо це у клубах? Мабуть, це найкраще місце для того, щоб грати. Відчуваються емоції людей. Багато разів ми граємо в такому форматі і щоразу виходили по-справжньому хороші шоу. Втім, варто відмітити, концерти бразильців, як і раніше, затребувані до аншлагів. А отже, незважаючи на свіжі експерименти і обличчя, колектив публіка любить. І як і вже майже 30 років тому. Після Європи «Sepultura» відправиться на гастролі до Північної Америки, після чого знову повернеться на наш материк, щоб прокотитися по літніх фестивалях. У нас оце недавно вийшов новий альбом у липні минулого року. Зараз ми саме в турі на його підтримку, а до кінця року, мабуть, продовжимо концертувати з програмою «Кайрос». Але ми збираємося зробити кілька шоу з одною французькою групою. Вони грають на чомусь на кшталт перкусійних інструментів, і, можливо, ми підготуємо DVD до наступного року. Отож, купіть кремні Доріта, щоб на власні очі бачити точно вибухове шоу двох легенд – індастріалу і трешметру. Музиканти американської групи Red Hot Chili Peppers, яку нещодавно почесно ввели до зали слави рок-н-ролу, вирішили віддати шану улюбленим артистам. Міні-альбом кавер-версії, що називатиметься We Salute You, міститиме треки, що були записані раніше, виходили як бісайди на синглах. Виняток становить трек Нейла Янга «Everybody Knows This Is Nowhere». Серед пісень релізу, що можна буде скачати на сайті RHCP 1 травня, будуть варіації на тему The Ramones, Девіда Боуі, Beach Boys та інших. Ну а на черзі звіт про деякі релізи поточного тижня. Безумовно, найочікуванішим релізом цього тижня стане перший сольний диск екс-учасника White Stripes, Reconters та Dead Weather. Альбом виходить на власному лейблі артиста Sertman Records. Сам White зізнався, що тільки зараз дозрів до альбому під власним ім'ям. Тому цей реліз багаторазово відкладався. Музику, що міститься на Blunderbuss, музикант називає суто особистою, яку він не міг довірити виконати нікому, окрім себе. Звісно, продюсером диску виступив сам Джек White. Пропонують освіжити фонотеки своїх фанів і британські діячі мелодійного металу Paradise Lost. Платівка отримала назву Tragic Idol. Робота над новим альбомом, яку гітарист Грегор Макінтош охарактеризував як поєднання класичного думу та класичного металу, проходила у студії The Chapel. За словами музиканта, свіжий реліз буде мелодійнішим за попередній альбом. Проте не втратить необхідної важкості. Продюсером нового релізу знову виступив Єнс Борген. Хардкорщики Пронг, які завжди славилися новаторським підходом до важкої музики, видають платівку «Carved into Stone». Продюсером альбому став Стів Евіц, який раніше працював з «Sepultura» та «Hatebreed». Засновник та фронтмен гурту Томі Віктор сказав, що це була найважча його студійна робота. Музикант також відзначив, що Пронг завжди були різнобічною командою та експериментували з хардкором, індастріалом та навіть клубною музикою. І тепер настав час поєднати усі етапи творчості групи в одному альбомі. Лідер гурту Placebo Брайан Молко розповів, що тексти пісень його групи з'являються після написання музики. Він вважає текст інтелектуальною інтерпретацією колективної емоції від музики, яку артисти створюють втрьох. Молко каже, що вони писали під час саундчеків у турах, і чудово, що вдається отримувати натхнення у зовсім незнайомих місцях. Ну а тепер ми дізнаємось про новинки вітчизняного шоу-бізнесу, учасники якого залежні від власного натхнення не менше, ніж їх закордонні колеги. Хочете повернутися у минуле? Без проблем. Днями у Києві відбувся конкурс дуже молодих рок-виконавців із дуже багатообіцяючою назвою «Rockstar». Проходив він у кращих традиціях рок-концертів 10, а то й 15-річної давнини.
тим самим зануривши знімальну групу у хвилі чарівного флешбеку. Отже, біля входу у будинок культури київського заводу «Київприлад» почала збиратися публіка відповідної зовнішності. Найімовірніше, друзі музикантів, які брали участь у конкурсі. І поки терплячі глядачі очікували на запрошення до залу, музиканти проводили саундчек. Та ось нарешті всі розсілися по своїх місцях. Шановне журі приготувалося до сприйняття музики і конкурс розпочався. За право називатися переможцем боролися 8 команд, не схожих між собою ні за стилем, ні за рівнем виконання. Усі конкурсанти намагалися виступити якнайкраще, та суворе журі майже одразу після завершення конкурсу визначило переможця. Открытием была вторая группа Лорелэ. Мне больше всего понравился пятое измерение, в общем. Ну, круто, актуальные такие. Безусловно, вот фаворитом на сегодняшний день, который мне очень понравился, это группа «Пятый вымер». Хоча це змагання молодих виконавців, були там і, як їх називають, небезпечні елементи, які вже спонукають членів журі до подальшої роботи над ними як музикантами. Ніколи не можна розслаблятися, тут проспиш неділю, а потім проснешся, а з понеділька вже інші лиця на екрані. Отож, чекаємо на фінал конкурсу, який вже не за горами. І подивимось, чи справдяться прогнози. 20 чорно-білих фото «Бітлз», що були зроблені під час зйомок фільму «A Hard Day's Night», будуть виставлені на аукціон. Насправді, фотографування під час цього знімального процесу було напрочуд заборонене. Але менеджер Pinewood Studios Пітер Олкорн спокійнісінько нафоткав цілісінький репортаж, що до сьогодні лежав у його домашньому архіві. Олкорн ніколи не був фанатом «Бітлз» та ставився до їхнього феномену більш ніж спокійно. Ну, а знімки зробив просто, заради, так би мовити, спортивного інтересу. Ну а зараз трошки про концерти цього тижня, які, можливо, стануть приводом для ваших унікальних фотознімків. Вважаєте себе незмінними прихильниками російського року? Тоді для вас гарна новина. У Києві виступить один з найвпливовіших рок-музикантів СРСР та сучасності В'ячеслав Бутусов. Прихопивши групу «Юпітер», найзагадковіший співак обіцяє виконати старі добрі, але не забуті хіти Наутілуса Пампіліуса, нові пісні самого «Юпітера» та своїм характерним тембром кавернути групу «Кіно». Отже, помічайте у календарі червоним 27 квітня, рівно о 19:00 у Центрі культури та мистецтв «На». Із собою потрібно взяти від 150 гривень. Вже восьмий за рахунком найбільший у Східній Європі рокабілі та сайкобілі фестиваль стартує 28 квітня у Києві. Три дні поспіль у столичному клубі «Пінго» гратимуть не тільки українські банди, а також друзі з-за кордону. Окрім музичного психозу, організатори обіцяють багато цікавинок та розваг. Мінімальна ціна на гарний настрій у стилі рокабілі – 150 гривень. Якщо ви полюбляєте поєднання потужних гітарних рифів з електронними бітами, тоді не пропустіть концерт гурту «Ред». 30 квітня вони відвідують Київ з єдиним концертом у своєму турі «Redvolution Tour 2012». Червоний колектив за час свого існування встиг пограти з такими монстрами року, як «Flyleaf», «Seven Dust», «Otep», «Saliva», «Papa Roach» та «Theory of Deadman». Отже, записуйте 30 квітня, «Sullivan Room», 19 година. Вартість квитків від 260 гривень. Ну а тепер, шановні, культурні, не побоюсь цього слова, опоряни, для того, щоб уберегти вас від передозування інформацією, пропоную змінити тип задоволення і від споживання новин перейти до креативу у рамках нашого конкурсу «Refuse Resist». Усі потрібні нюанси і пояснення ви зможете, як завжди, знайти на нашому сайті. І залишивши вас у стані зростаючого творчого підйому, я кажу вам із легким серцем на все добре. Будьте з A1!